Вітання усім телеглядачам в ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodeonline@ukrnet. Для вас звучить пісня для настрою. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір. Бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, ми поїдемо з родиною на море у Крим. Бо де би не був, не забуду дім. Скрипнули двері, тато вдома. Збирайтесь! Одне омріяне слово. Вмить завели ми мотор, навіть не розігрівав. Дали зелений нам коридор, не вірив ніхто. А ви знали, що немає сильнішого страху за страх від пролітаючого звуку літаку? Але поки ми їхали, бомби менше падали. Мама каже, що то небо нам закрили янголи. І уявляєте, я, подивившись у віконце, вперше за цей час побачив в небі сонце. Ні, я не плачу, мама. Це просто Азовсталь в око попала. І мені наснився сон. Теплі та щирі вітання від Василини та Мирослави Куть сьогодні приймають сестрички Аня та Софія Кухтій. Хочеться сказати вам, що незважаючи на те, що в житті ви обираєте кожна свою дорогу, ви завжди повинні пам'ятати, що ви є одні в одного. Ви найрідніші, адже ви родились в один день. Будьте щасливі, здорові! Нехай всі ваші мрії здійснюються, а плани реалізуються в життя. З ним народження! Бажаю Бога.
вітаю, щиро-щиро. А я тобі бажаю, посміхнись. Багато квітів, посмішок та миру. І не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди. 2 жовтня свій професійний день святкують педагоги. Тож хочеться сказати ще раз, що професія учителя важлива, вона цікава і клопітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі свято маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин. І щоб завжди хороший настрій мати, і щоб в роботі радісних хвилин, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил, ішли на благо України, даючи настанови і життєвих сил. Зі святом вас, дорогі педагоги! Скільки є професій в Україні на землі, перші кроки у житті дають всім вчителі. Хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт, ми тримаємо надійно весь освітній фронт. Лайну зумі змушені вести урок заради майбутнього, заради наших мрій. На передовій освіти ми тримаємо стрій. Ростуть наші діти, їх треба навчити цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Ворог є по школах та садочках без кінця, та їм не розбити наші душі і серця. Ми не боїмося, ми завтра будем тут, аж до перемоги у нас всіх один маршрут. Вчитель – це людина і не треба зайвих слів, вільна Україна має кращих вчителів. Навіть у підвалах серед сірих темних стін це людина, і я горда бути ним. Ростуть наші діти, їх треба навчити цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Як же нас розкидало сьогодні по землі, хтось онлайн, хтось за кордон, на фронті вчителі. Навіть у важкий для нас є неспокійний час. Друзі і колеги, з нашим святом усіх нас! Ростуть наші діти, їх треба навчити цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Ростуть наші діти, їх треба навчити цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами, які бачите на своїх телеекранах. До зустрічі!